Лопатами, тачками та руками збирають медузу селищі Приморський посад на узбережжі Азовського моря. Зокрема, щоранку до цього долучається Ахмед, співробітник бази відпочинку «Дельфін». За день? Щодня я 12 тачок по 100 кілограмів можу зібрати. Загалом тону 200 щодоби. Зранку до вечора працюю. Минулого року було більше медуз. Трошки жалить, але я звик. Зібраних медуз вантажать у трактор. Щойно він заповнюється загиблими морськими тваринами, їх відвозять за селище та закопують. Любов Тимофіївна відпочивати до приморського посаду приїхала з Харкова. Каже, на сусідньому пляжі берег щодня чистять, а на цьому, що належить іншій базі відпочинку, ні. Ми тут із першого дня, і це ось таке. Бачила за 4 дні відпочинку один раз трактор, який проїхав, але не бачила, щоб прибирали. Ми складали всіх цих медуз докупи для того, щоб трактор приїхав і допомогти їм швидко все це прибрати. Ми накидали медуз в купи, прийшла керівниця і каже, воно тхне. І поскидала всіх цих мертвих медуз у море. Значить, нехай вони там розкладаються, і ми в цьому повинні купатися. Хіба це правильно? Подружжя з Запоріжжя Євген та Анастасія приїхали відпочивати на море разом із дітьми. Кажуть, малеча купатися не хоче. Ми живемо рядом, тому 2 години і ми на морі. Ми живемо поруч 2 години і на морі. Це нашестя, їх викидають. Якщо б хтось чистив пляж, прибирав зранку. А оскільки тут весь день це все псується і запах неприємний, діти бояться заходити у воду. Єдине – матрац, на ньому вони купаються. Ігор Щукін на узбережжі продає мед та груші. Каже, медузи з'являються на початку липня. Все залежить від погоди. Якщо вітер Все залежить від погоди. Якщо вітер відбійник, медуз більше. Їх нижньою течією підганяє. Якщо вітер з моря, верхня течія біля берегу загортає їх і відганяє у море. Тобто з моря вітер – медуз менше, з берега – медуз більше. Приїжджайте на море у червні, якщо не хочете медуз. За словами начальниці науково-дослідного відділу Приазовського національного природного парку Наталі Барабохи, повноцінних дослідів щодо явища засилля медуз вчені поки не проводили. Але вона каже, однією з причин цього можна вважати зміни солоності моря та клімату. Однією з причин може бути антропогенний вплив, адже на зміну чисельності та переміщення окремих видів тварин впливають як природні причини, так і антропогенні. Ми кажемо зараз про медуз корнерот. Ця медуза доволі велика. Вона жалить і масово розмножується. Однією з причин можна назвати відносно теплу зиму. Це одна з причин, чому її багато. Тепла зима сприяла високому піку розмноження. У пошуках їжі медузи починають переміщуватися в ті акваторії, котрі за умовами близькі до Чорного моря. Для них це характерний вид, а для нас цей вид з'являвся ближче до осені, наприкінці серпня. Чому? Адже солоність трохи збільшувалася. Останні 2-3 роки солоність нашого моря дещо збільшується. Люди реагують на опіки корнеротів по-різному, каже Наталія Барабоха. А також як оса, опасна чи не опасна? Так, як і бджола. Безпечна чи небезпечна? Якщо їх забагато, то, звісно, некомфортно. Але небезпечності особливої немає. Так як одні люди на бджолу реагують алергією, а інші – ні. Тут залежить від власного імунітету. Для дітей це не дуже приємно. Також і для алергіків. Наталія Барабоха радить відпочивальникам не заходити у воду, коли там багато медуз, аби не отримати опіки. Каже, ліпше посидіти на березі та зачекати вітру, а потім можна спокійно плавати. Дар'я Пасічник, новини на Суспільному, Запоріжжя.